Зимовий ранок. Всю ніч вирувала хурделиця, а зранку спокійненько стелиться по білій землі припорошеній легкий вітерець заморожений. Зимове усміхнене сонечко крізь скло заглядало віконечко. Виблискують сонячні зайчики, морозко хапає за пальчики. Потріскують срібні сніжиноньки, на небі нема ні хмариноньки. Так затишно скрізь, спокійнесенько, так весело, сніжно, білесенько. Повітря виспівує солодко, хоч зранку й мороз, та не холодно. Так дихать приємно і радісно. Зима така мила і лагідна.